Тут ти можеш швидко знайти підтримку та зручно надавати її. Мапуй Помоц об'єднує 1600 організацій на карті Польщі і України, які допомагають біженцям у різних сферах життя. Як це працює? Все дуже просто. Спочатку визнач, чи хочеш ти допомогти, чи потребуєш допомоги. Наприклад, якщо ти шукаєш юридичну або фінансову допомогу в Мазовецькому воєводстві, просто вкажи це в пошуковій системі. Ти побачиш повний список пунктів, які нададуть тобі підтримку. А якщо ти хочеш приєднатися до групи організацій, заповни просту форму і разом з нами змінюй світ на краще. Приєднуйся до Мапуй Помоц.